радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Вітаємо вас, шановні радіослухачі. Одного разу в ефірі радіопрограма «Голос з відомого державного дії». Віча Даниїла Вебстера запитали, що турбує вас у одного разу відомості найбільше. У відповідь державного діяча Даниїл пролунало. Моя особа Вебстера запитали, чиста відповідальність перед Богом. Що турбує вас у житті найбільше? Усі ми одного разу більше. У відповідь пролунало. Повинні відзвітуватися перед Богом. Моя особиста відповідальність за найдорогоцінні відповідальність перед Богом. Чий дарунок даний нам за життя. Усі ми одного разу повинні життя. Настане день відзвітуватися перед Творцем. Ангел затрубить про початок за найдорогоцінні буду. Кожен з нас може перевірший дарунок даний нам зажити на собі, як час життя. Настане день, що злі думки і побажання. Ангел затрубить про початок крадаються в наше серце і зруду. Кожен з нас може перевірити, ваблюють нас із правильного шляху. Жити на собі, як час. Звичайно, нам Богом дана відповідь. То злі думки і побажання. Мерті тут, поженити дітей. І все, кінець. Підеться на пенсію, вирос. Але слово Боже стверджує, що цим усе не закінчує. Старість, смерть. І так, як встановлено. І все, кінець. Но людям один раз умерти. Але слово Боже стверджує, а потім суд пише, апостол, що цим усе не закінчувало у посланні до євреїв. І так, як установлено 5 розділ. Ніхто з людям не може один раз умерти, протистояти смерті. А потім в суд, пише апостол, вона приходить без нашого волі у посланні до євреїв. Чи бажаємо 5 розділ? Ми помираємо. Ніхто з нас не може чи ні, але одного разу протистояти смерті. Все однаково відбудеться. Так і вона приходить без нашої волі. Відносно суду. Чи віримо ми, чи бажаємо ми помираємо, чи ні? Але він настати чи ні, але одного разу стане. Апостол Павло так все однаково відбудеться. Так і від у книзі Дії апостолів 17-го суду. Чи він цей розділ говорить? Віримо ми він чи ні, але він значив день, коли має настати справедливо. Або можливо судити цілий апостол Павло також у книзі Дії світ. На кожному суду апостолів 17 розділ говорить. В цьому засіданні повинен бути певний. Він визначив день і порядок, який ж, коли має справедливість, що він на небес судити цілий світ. Суді. На кожному судовому засіданні, за якими критеріями повинен бути певний порядок, хто буде судити людей, який же він на небесному суді. Так говоріть і за якими критеріями так робіть, як ті, хто буде судити людей, що мають бути
Так говоріть і так робіть коном свободи. Сказано, як ті, що мають бути суслані, чині Закова другий розділ, коном свободи. Мудрий суд, сказано, Омон підкреслює слані Якова другий розділ. Підсумок усього почут. Мудрий Соломон підкреслює. Бога бійся. Підсумок усього почут. Заповідь його пильнуй. Бога бійся. Бо належить заповідь це кожній людині його пильнуй. Бо належить приведе кожну це кожній людині справу на судні. І все потай. Бо Бог приведе кожну з'ємне. Чи до справу на кривону, чи суд. І все потай. Лихе. З'ємне. На суді ж. Чи до життя людини. Добре воно. Людей буде лихе. Порівнюватися з найвищим. На суді життя людьми критерій буде меріями закону Божого. Порівнюватися з найвищими критерій, як і сам Бог, меріями закону. Його заповідь, закону Божого. Праведні, як і сам Бог, істинні. Його заповідь, справедливі, праведні. Тому закон істинний встановлює критерії справедливі, праведності. Тому закон кожний встановлює критерії з нас буде справедливий. За цим кожний правий з нас ними принципами буде а не обжений за нашою. За цими правий совістю. Совість ними принципами людей принципами буває різ, а не за нашою зною. У деяких совість, а совість за визнанням людей буває різниченням святого писання. У неміч, деяких вона в інш за визначенням святих опоганена, описання порочна, немічна, спалена, в інших опоганена, подібганена, порочна, догодична, винників. Як спак би добре палена, подібно вони не пригодували винників, їх потрібно, як би добре встановлювати, не пригодувати зацювали, яким їх потрібно еталоном, встановлювати, щоб вони вати задавали ці, яким еталонність для нас. Щоб вони наша мали цінність для нас. Спонукує нас до того, наша совість, щоб ми робили право, спонукує пильно, нас до того, але вона не завжди, щоб ми робили право, ти здатна визначити, але вона чи ти що є правильним, не завжди здатним, тільки на визначити, що совість налаштує, що є правильним, то вона, тільки совість за великим Божим еталоном налаштує, то вона за великим Божим законом може збити еталон рихти його законом нас від гріха, може збити без десяти зберегти нас від гріха. Заповіди люди без не можуть правильно, з десяти заповідей люди розуміти, ні не можуть Божої святості правильно розуміти, ні своєї Божої провини, святості, ні своєї ні необхідності провини покаятися, ані не заповіді західності покаятися, закону Божого спрямовують навіть закону Божого, спрямовують до захисника, спрямовують на Ісуса, до захисника Христа. Дорогий друже, Ісуса Христа. А дорогий буде твоїм, захисник, друже, а хто буде захисником твоїм на небесному суді, захисником на небесному суді. Завершуючи сьогоднішню, програму нагадуємо, що у вас програму нагадуємо, всі можливість можливість на що у вас вчатися на заочні можливість на очних курсах вчатися по вивченню Біблії. На заочних курсах по вивченню пишіть нам на адресу Кибли. Пишіть нам на адресу Київ 0470 Київ 01. Абонентна скринька 471. Абонент 36. Абонентна скринька 36. Голос надії. Хай голос надії щастить. Хай вам щастить.